все більше людей стикаються з тим, що після розмов про певний товар згодом бачать його рекламу в соціальних мережах. Одних людей це вже не дивує, інших насторожує і навіть лякає. Дехто навіть висуває теорії про можливе прослуховування. Тож, як це працює, чи справді нас слухають, дізнавалась наша Наталя Ткачук. Сучасний світ неможливо уявити без реклами. Вона всюди. У вагонах метро, на шпальтах газет, у радіо й телеефірі, в інтернеті. І якщо у реальному житті ми споживаємо те, що нам пропонують, то віртуальний світ інтернету підлаштовується під наші інтереси. Складається враження, що про нас знають все. Де ми перебуваємо, з ким, що любимо і головне, що хочемо придбати. Побачити рекламу товарів, які ми недавно дивилися в інтернет-магазинах чи вводили у пошуковий запит, не дивно. У кожного користувача в соціальній мережі є свій унікальний ID, і за ним закріплюються всі інтереси, тобто всі додатки, всі сторінки, всі групи, всі спільноти, на які ви підписані, куди ви заходили, лайкали відео і все таке інше. Це все зберігається за вами у вашому профілі, і таким чином соцмережа знає, чим ви цікавитесь, що ви шукаєте в інтернеті, як поводитесь на інших сайтах, що купуєте. Ну і взагалі все, що можна відслідкувати. Інша річ, коли раптом нам пропонують тури в Австрію, яку ми нещодавно обговорювали під час зустрічі з друзями, або ж тістечка з найближчої додому кав'ярні. Звичайно, ми можемо назвати це збігом. Однак бувають ситуації, які аж ніяк не схожі на випадковість. Юлія помітила зовсім нетипову рекламу в інтернеті після того, як її родину спіткало лихо. Померла близька людина. Я ділилася цією інформацією з друзями, з родичами. І навіть коли пройшла прощальна процесія, я і про це розповідала, тому що мені було важливо вислухати щонайменше слова підтримки, щоб мене хтось вислухав. І після цього на розважальному сайті YouTube під розважальним відео мені видається реклама ритуальних послуг. Після цього випадку дівчина всерйоз занепокоїлася, і в неї виникло багато запитань. Мене найбільше вразило два факти. По-перше, я ніколи не бачила рекламу ритуальних послуг, адже, на мою думку, суб'єктивну, ця сфера не потребує реклами. По-друге, звідки взагалі вона з'явилася, ця реклама? Я нічого не шукала в інтернеті, я нікому в месенджерах про цю ситуацію не писала. Я тільки розмовляла особисто зі своїми співрозмовниками. Тобто, виходить, що мене прослухали, почули головні тезисні слова, наприклад, похорон, прощання, смерть, і мені видали рекламу ритуальних послуг. Це відбувається, коли якісь додатки отримують доступ до мікрофону нашого телефону, каже таргетолог, фахівець, який розміщує та налаштовує рекламу у популярних соцмережах. Якщо такий доступ є, теоретично він може це зробити, і не обов'язково це буде соцмережа. Просто один додаток передав іншому, а інший ще одному, а інший передав соцмережі. Після скачування застосунків на телефон часто вони просять доступ до галереї, камери та мікрофону. Погоджуючись надати цей доступ, ми фактично погоджуємося з тим, що нас прослуховуватимуть. Довести ж факт прослуховування на рівні закону сьогодні практично неможливо, каже фахівець. Ніхто в цьому не зізнається, але можна проекспериментувати. І вже неодноразово це підтверджувалося. Ви можете самі це зробити, походити там кілька днів або навіть один день і говорити якісь речі, про які ви, як правило, не говорите. Наприклад, вас зацікавить так раптово дуже щось таке, ну що чого у вас немає, і що ви ніколи не шукали в інтернеті, і про що взагалі не думали. І цілком ймовірно, що ви просто побачите потім цю рекламу, і навряд чи це буде збіг. Ми з колегами провели такий експеримент. Вони обрали товар, який жодного разу не шукали в інтернеті, і протягом дня просто озвучували своє бажання його придбати. Телефон у цей час знаходився поруч. Наталія – журналістка. Вона обрала для експерименту арахісову пасту. Взагалі я її не вживаю, не люблю і не купую. А перша реклама з'явилася буквально години через 2-3. Я нічого особливого не робила, просто ходила така, казала всім, ой, збирайся купити арахісову пасту, ну тому що я не вірила, що воно з'явиться. І тут заходжу в Інстаграм, і буквально 3 сторіс, і перша реклама вибиває арахісову пасту. От я заскрінила одразу.
Ну, тобто, я так здивувалася, я просто не повірила. Микита працює режисером монтажу. Каже, рекламу після розмов помічає у соцмережах ледь не щодня. Взагалі, я не дивуюсь, тому що ось електрична щітка. Я недавно хотів собі обрати саме таку. Декілька днів ходив, думав, обдумував цю ідею, потім декілька разів сказав про це, і мені одразу Інстаграм вибив цю рекламу. Експеримент вдався, однак назвати його успішним навряд чи можна, адже він лише підтвердив той факт, що телефони моїх колег прослуховують їхні розмови. Мені страшно, тому що багато, дуже багато фактів про себе, про моє життя я кажу щоденно по телефону друзям. Це я вже навіть не кажу про пошукові запити. І що про мене знають, що яку інформацію на мене десь збирають, я цього не знаю. Таргетологи запевняють, що вони не знають нічого про конкретних людей. Усі ці дані збирають саме соцмережі. Потім їхній рекламний алгоритм на основі вказівок рекламістів шукає людей, яких, ймовірно, може зацікавити той чи інший товар. Тобто, якщо я задам алгоритму інтерес, наприклад, спорт та фітнес, він буде шукати таких людей, які саме цим і цікавляться і в соцмережі, ну і поза її межами. Тобто ми шукаємо спортсменів. Тож виходить, що сьогодні кожну людину, яка користується телефоном, можуть прослуховувати. Якщо ви хочете вберегтися, не встановлюйте незнайомі програми, завжди читайте політику конфіденційності та те, на що даєте дозвіл. Вимикайте голосовий асистент в налаштуваннях смартфону, користуйтеся режимом польоту, адже він автоматично відрізає вас від Wi-Fi, мобільного зв'язку та Bluetooth. Ці правила, звичайно, не гарантують 100% захисту від прослуховування. Та й, як стверджують фахівці, необхідності у прослуховуванні людей немає, адже сьогодні рекламні мережі і без цього знають про нас чимало. Наталія Ткачук, Ірина Хойнік, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».